Так, всім добрий ранок. Сьогодні приїхали в парк Наталка на забіг, фестиваль бігу. Сьогодні у нас дистанція 5,5 кілометри і потім естафета 5,5 кілометри, 5 учасників по 1,1 кілометр. Кожен учасник біжить. Підходжу вже до старту. В парку Наталка старт. Так, ну ось підходжу я до стартового містечка. Але ще 9.30, ще нікого немає. Чекаємо Шуріка. Так, розписуємось, беремо номерочок. Отримаємо футболочку. А, вже зібрався народ. Черга на реєстрацію. Тут буде старт. Father, father, did you trick or treat? My bucket is empty, but words on the streets had me in the guillotine. So I just keep on breathing. Father, father, we will make it. And carry my soul, now my mind is alone. Will you make it disappear? That voice underneath, I refuse to hear. Так, які ми вже кілометри біжимо? Клас, у нас тільки 300 метрів! Залишилось 300 метрів? Так. Або пробігли тільки 300 метрів. Так, короткий шлях. Так, забігаємо в парк Наталка. А це, напевно, цю кружечку буде 1 кілометр? О, чіп. Зачіпувались. Ой, хорошо. Чого? Сходинки зі ж цікаво. Так, я вже це примітив. Реально 5 кіл буде. Так, сходинки. Наші улюблені. Father, father, did you trick or treat? Did it come from your hands when they gave me the sweet? Sugar, sugar, did I lose my mind? Will I just keep on dreaming? Так, даваємо перше коло. Ще 5. 4. П'ятірки і одне море. Естафети. Ось дивись, тут теж можна зрізати. Вивчаємо, де можна зрізати. Фініш! Фінішуємо! П'ятірка в нас вийшла за 5 хвилин. 6 хвилин. 57 секунд. Не спіши! Ага. Ще підірвалось. Хто в нас? Віталік. Друге, третє. Здається, десь вони зрізали, не могли так швидко нас нажимати. Бачите, Віталія оглядається, дивиться, що вони не накло, так? Їм би насправді... Не розумію, Віталя хоче відірвати. Наш, Саша. Давай, четвертий.
Ты четвертый, Саня, давай, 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 давай. Так. Father, Father, would you be around? When my walls they collapse and I fall towards the ground, would you make it disappear? That voice underneath I refuse to hear. When I hear low, my melody's changing. Так, друге кого? По часу? 15 хвилин 47 секунд. Далі. О, водичка, точно. Розвиваю. О, Макс, чи що? А, і Ксюша тут. На морочок зараз ще не згубиш. Ксюха. 20 хвилин. Саня вже фінішнув. Так, тут гідрація. Ава. За посиланням ви долучаєтеся до наших соціальних мереж. Все доволі просто, підписуємось на соціальні мережі. Ми є у Фейсбуці, є в Інстаграмі, є в Тіктоці. І, звісно, ви будете мати з нами зв'язок. І при цьому ви можете ці фотографії, які були зроблені впродовж цього чемпіонату на Києві. Так, тут вже фінішує. Ми біжимо далі. Always comes back harder than I thought. Different kind of blues that's infected my heart. Аня, Аня. Коляска же зверху. Думаєш? А тепер треба тата чекати. Капець. Купись. Сі-сі-сі. Keeps on coming back. These are fulfilling my desire. When you got nothing left to lose, there is nothing left to choose. Так, біжим на фінішну пряму вже. Наша банда. No, I ain't giving up. Cause if the stars can shine light, then the sun must be bright from where you live. Yeah. When I get low, my melody's changing now. For the whole world coming down on me, I really wanna say my actuality. Shoes me down, bang, bang, bang. Getting out of bed, got the boomerang. Always comes back. Than I thought, perfect kind of blues that's infected my heart.